Разу зараз говоритимемо про гроші. Обмінники та банки не мають права відмовляти в обміні валюти або брати комісію через те, що банкноти зношені або старі. Низку відповідних рішень ухвалив Нацбанк після того, як українці почали масово скаржитися на те, що обмінники перестали приймати старі купюри або купюри, які якось не так з точки зору банку або обміннику виглядають. Детальніше на цю тему говоритимемо із заступником голови Національного банку України Юрієм Гелетієм, який до нас зараз приєднується. Пане Юрію, я вас вітаю. Добрий день. Вітаю. По-перше, чому взагалі виникла така проблема, що раптово і банки, і обмінники почали говорити, що, наприклад, купюри старші, ніж 96-й рік, вони приймати не будуть? Ну, ми вважаємо, що ажіотаж, така так звана нервозність навколо обміну зношених банкнот, вона є штучною. Також ми не виключаємо вплив інформаційно-психологічних атак з боку ворога. Ніяких об'єктивних ринкових передумов, підстав для такої ситуації немає. Ситуація на валютному ринку є стійкою, стабільною. Ми відзначаємо скорочення різниці між готівковим і безготівковим курсом. І ми будемо зберігати цю стабільність. Національний банк не ухвалював жодних рішень чи заборон на здійснення валютно-обмінних операцій зі зношеною іноземною валютою. І, власне, нашими нормативно-правовими актами заборонено встановлювати будь-які подібні обмеження за номіналом чи роком випуску. Ну, наприклад, мова йде про те, що усі банкноти, усіх номіналів доларів США 10, 5, 20, 50, 100, що випускаються Федеральною резервною системою з 1914 року, є дійсними. Але враховуючи суспільний резонанс, який виникнув протягом минулих тижнів, ми взяли це питання під дуже детальний моніторинг, проаналізували ситуацію і ухвалили низку важливих рішень для врегулювання ситуації, для забезпечення повернення до нормальності. Ну, наскільки я розумію, не мають права відмовляти банки або обмінники людям, які приносять гроші будь-якого року в будь-якому стані. Правильно? Не мають права, вони повинні, зобов'язані приймати ці гроші, обмінювати. Чи достатньо тих рішень, які Нацбанк ухвалив для вирішення цієї проблеми, для того, аби, власне, вона була повністю вирішена? Давайте я деталізую, які рішення ухвалив, власне, Національний банк. По-перше, щоб унеможливити недоброчесні спекуляції та мінімізувати непорозуміння, які виникали, ми скасували визначення незначно зношених банкнот. По-друге, ми заборонили банкам та небанківським фінансовим установам відмовляти клієнтам у обміні валют, якщо лічильник чи детектор, який визначає справжність, підтверджує справжність банкноти. Це значить, що касир не може на око оцінити справжність банкноти чи їх стан та відмовити в здійсненні відповідно валютообмінної операції клієнту. Якщо підтверджено справжність, кошти повинні банкноти іноземної валюти обмінюватись. Отже, ми повністю прибрали людський фактор. І ми сподіваємося, сприятиме нормалізації ситуації. З усіма без винятку банкнотами іноземної валюти, крім значно зношених, наголошую, значно зношених чи пошкоджених, має здійснюватись валютно-обмінні операції. Ми провели також низку зустрічей з банками, небанківськими фінансовими установами, основними гравцями на ринку валютообмінних операцій. Пояснили нашу позицію, послухали їхні занепокоєння. І, власне, наші зусилля спільні спрямовані на врегулювання ситуації. І ми очікуємо, що всі учасники ринку будуть виконувати наше рішення. І це сприятиме поверненню валютообмінного ринку до нормального стану. Ми запровадили, як я зазначив, посилений контроль, ми аналізуємо ситуацію, слідкуємо за цим питанням і готові будемо вживати інших заходів, якщо буде необхідно. Також ми готові вживати заходів впливу до тих учасників, які не будуть дотримуватись вимог Національного банку, чи будуть продовжувати недобросовісні практики. Мова йде про штрафи, виключно з можливістю зупинення валютного можливості здійснення валютообмінних операцій. Це наша принципова позиція. Як я зазначив, ми забезпечили нормальне функціонування валютного ринку під час війни, і ми збережемо цю стабільність. Що робити людям, якщо приносять в обмінник гроші, а їм зараз, після навіть рішення Нацбанку, відмовляють, говорять, що не підходить ця банкнота до обміну? Алгоритм дій насправді простий. Якщо громадяни будуть спостерігати існування зловживань, перше, потрібно звернутися з скаргою до керівництва банку чи небанківської фінансової установи, яка порушує правила обміну валют,
що вони були в курсі, що такі порушення відбуваються. Якщо реакції немає, будь ласка, звертайтесь до Національного банку. У нас є профільний підрозділ, який супроводжує скарги громадян. Ви можете ознайомитись з телефоном гарячої лінії на сайті, також письмово або шляхом спрямування листа або електронної пошти. Інформуйте нас. Ми уважно стежимо за ситуацією та будемо карати правопорушників. У нас до цього, повірте, є важелі впливу. Також хочу порадити громадянам вірити і в національну валюту гривню. НБУ дбає про її стабільність, та, як ви бачите, ми її цю стабільність забезпечили. Тим не менше, якщо є необхідність поміняти долари, ви повинні розуміти, що долари, починаючи з 1914 року, є дійсними, що у банкноти усіх номіналів, усіх років випуску. Тому ви можете розраховувати на конвертацію своїх доларових заощаджень в гривню. Немає значення, біла, зелена, синя, жовта. Будь ласка, користуйте своїми заощадженнями, без проблем їх обмінюйте. Ми вживаємо заходів, щоб погасити цю нервозність. І невдовзі ситуація буде нормалізована. Зрозуміла. Дякую вам дуже за це роз'яснення. Це був заступник голови Національного банку України Юрій Гелетій.